Безпечні та екологічні. Ось на таких мобільних електрокарах із проблисковими маячками та гучномовцями інспектори управління муніципальної інспекції міськради патрулюватимуть тернопільські парки. Є необхідність дуже багато проводити профілактичних бесід з риболовами самими. Тобто розмір виловленої риби, кількість і інші порушення, які можуть вони вчиняти, для того, щоб покращувати екологічну ситуацію в місті Тернополі. І, відповідно, інші порушення можна фіксувати, тобто якісь підпали відповідні, якісь порушення громадського порядку, засмічення територій та інше. У Тернополі понад 300 гектарів паркових зон, які потребують окремого догляду. Без підзарядки кожен із цих електрокарів зможе проїжджати ними понад сотню кілометрів щодня. І з таким транспортом оперативність роботи муніципалів значно покращить. Ця переконання у міській раді. Власне, ці транспортні засоби призначені для того, щоб інспектори муніципальної інспекції мали можливість оперативно встигати обігати всі території парку, тому що зрозуміло, що пішки обійти всі буде неможливо. Звичайно, що транспортний засіб не передбачений для якогось там затримання чи перевезення порушників. Це транспортний засіб виключно для переміщення працівників муніципальної інспекції. Інспектори зможуть працювати за будь-яких погодних умов. Найбільше ці автомобілі будуть використовувати у парках Шевченка та Загребелля. Їх швидкість лімітована – 45 км за годину. Дорогами загального користування через це вони не їздитимуть. А де ще, окрім парків, патрулюватимуть, покаже практика та час. Електрокари для потреб Тернополя місту подарувала одна із місцевих компаній.